Повернення бійців, перемовини, приховування інформації та проводи на Олімпіаду. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні мої колеги розкажуть про таке. Повернення з війни за мир та спокій. Чиновницькі дії, відкритість та прозорість, що тільки декларується. Вакцини, щеплення, кір – найпопулярніші слова цього січня. Відстояти права інваліда, боротись до кінця. Не бийте наших дітей. Мітинг проти тих, хто мав би сіяти розумне, вічне і мудре. На Олімпійські ігри. Гірськолижник з Ясіня їде до Кореї. Також сьогодні про те, чим завершилися перемовини в Давосі, чому українські політики критикують членів парламентської асамблеї Ради Європи, чи розвивається спорт у місті номер один та як проводять зимове дозвілля мукачівці, що приховують чиновники, прикриваючись улюбленою фразою, а також про заяву директора ТРК «М-студіо» дивіться вже за мить. Президент Порошенко заявив, задоволений результатами та кількістю міжнародних зустрічей у Давосі. Це сигнал для нашої країни активізувати земельну реформу та реформу приватизації. Маємо зробити все для реалізації економічного зростання в цьому році, заявив президент України. Окрім того, стало відомо про рішення Мінфіну США про подальше розширення списку санкцій проти Росії за її агресію проти України. Санкційна політика проти Росії лише посилюватиметься, допоки Україна повністю не відновить свою територіальну цілісність, так заявили українські керівники. Закарпаття зустріло бійців 128-ї бригади, які повернулись додому із зони проведення антитерористичної операції на сході України. Закарпатські військовослужбовці перебували на передовій впродовж 8 останніх місяців. Наразі для кожного бійця передбачена відпустка. Зустрічали героїв і наші журналісти. Тож далі Тетяна Легеза. Втомлені після 8 місяців безперервної війни. Зморені від дороги, але щасливі. Військовики 128-ї бригади, хоч і поступово, окремими батальйонами, але нарешті повернулися додому. Їх зустрічають не менш щасливі рідні та друзі – волонтери. Одним з перших на Закарпаття до військової частини прибуває 15-й батальйон. Дехто з військовиків приїхав не сам, а з поповненням. Боєць Антон привіз із собою кота Рижика. Старецька, Рижик. Він там родився у нас. Про війну багато не говорять. Кажуть, на їхніх позиціях було по-різному. Було і тихо, було і гучно. По-різному було. А ситуація хоч і покращується, але ще нестабільна. Не так страшно, як було раніше, але важко. Як би там не було важко. Нічого там приємного немає. На мою думку, що близиться. Бо ситуація трошечки покращується, але, на жаль, нестабільна. Наступним приїхав 4-й батальйон. Своїх захисників рідні зустрічають прямо на пероні вокзалу. Ми зустрічаємо сьогодні нашого папу і всіх його товаришів із АТО. Їх не було дуже довгий термін, практично місяців 6 чи 7, напевно. Ми дуже цей час чекали, переживали, нервували. І на кінець-то настав той день, що вони приїхали усі разом. Самі ж бійці радості не приховують, бо своїх рідних не бачили надто довго. Дуже-дуже чекав цієї зустрічі, особливо скучав за всіма, звісно, але саме більше за маленькою своєю донькою, яка уїхав ще в початку війни, була ще дуже маленька дворочка, а зараз вона вже така, як мене, зросла дівчинка. У нас є і ця родина, але є ще моя своя родина, це наш батальйон, і батальйон – це теж моя родина. А після артилеристів на рідну землю прибуває 2-й батальйон бригади. Так, щасливі. Вони, можна сказати, повернулися із самого пекла. Мужньо воювали в найгарячішій точці під носом у бойовиків – Зайцевому. І як справжні професіонали, не давали ворогу прорватися. Це незважаючи на постійні обстріли. Переважно з вечора і вночі. Саме головне – дух. Що ми знаємо, що вдома нас хтось чекає, і ми їх захищаємо. Що ми молимося за вас,
ми чекаємо на вас, ми пам'ятаємо, що наш спокій, наша воля в ваших руках. Укомплектувати батальйон особовим складом, а потім, звичайно, відпочинок. Але суто чоловіча професія військовика вже давно перестала бути такою. З-поміж чоловічого колективу є і жінки-військові. В армії ні жінок, в армії всі рівні. Фельдшер Ірина з гордістю розповідає нам, що своєю роботою задоволена. Але найважчими були ніщо інше, як обстріли та переживання за побратимів. Помагала бійцям, лічили, робили все можливе, щоб повернулися живі і здорові. Обстріли, переживання за бійців, щоб всі були цілі, щоб ні з ким нічого не случилось. Це найбільше страшне. Але війна є війна, і без втрат, на жаль, не обійшлося. Доволі таки важке було завдання, не в повному складі повернулись. Є у нас втрати в особовому складі. Хочу, перш за все, перед сім'ям вибачитися за те, що виходили в одному складі, повертаємося зовсім в іншому. Пам'ятаємо цих людей і завжди будемо пам'ятати. Ну і, відповідно, моя особиста думка, що в цілому батальйон справився на оцінку добре, можливо, там команда є якась інша думка, в принципі, висновки буде робити командир бригади. Я оціню дії батальйону в цілому на оцінку добре. Натомість в області триває мобілізаційна підготовка. За 2017 рік військовими комісаріатами Закарпаття призвані на навчальні збори понад 1200 резервістів, з них 106 – офіцери та 22 військових частин ЗСУ. Закарпатці прийняли участь в навчальних зборах у більше 22 військових частинах Збройних сил України. Взагалі, нам вдалося підготувати на навчальних зборах у 2017 році близько 200 військовозобов'язаних, які ввійшли до складу оперативної резерви першої черги, і близько 1000 чоловік наших краян зараховані до оперативного резерву другої черги. За цей рік планують залучити до навчань жителів у більше як 37 військових частинах. Тобто військовозобов'язані області будуть залучатися на збори щомісяця. Однак комісар наголошує, нікого направляти примусово на контракт не збираються. Ні в якому разі резервісти не залучаються на зборовій підготовці і після зборової підготовки в зону проведення антитерористичної операції. Якраз особливістю навчальних зборів є те, що збори проводяться тільки з тими частинами, які виведені в пункти постійної дислокації для відновлення боєздатності і накопичення свого потенціалу. Призов резервістів може бути здійснений тільки з оголошенням загальної мобілізації або за окремим рішенням президента України. А от військовики 128-ї, як тільки-но приїхали додому, запевняють, що після відпочинку повернуться на позиції і далі боронити свою батьківщину. Докріпимося, закріпимося, трошки віддихнемо і назад туди. Учасника АТО Михайла Покиченка, який загинув від кулі снайпера 5 грудня 2016 року, захищаючи свободу України, відзначили орденом. 22 січня указом президента України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, зразкове виконання військового обов'язку, мукачівця Михайла Покиченка нагороджено орденом за мужність 3-го ступеню посмертно. Відтепер Михайло Покиченко та ще один герой АТО Олексій Калабішка – почесні громадяни Мукачева. Ну, а українські політики закликають парламентську асамблею Ради Європи об'єднатися проти тиранії Путіна. Під час виступу один з них піддав різкій критиці організацію за поступки, які вони роблять для Росії у напрямку до Європи. Тиранію Путіна не можна пробачати ні за які гроші, заявив Олег Ляшко у Страсбурзі. Саме тому повернення делегації Росії до парламентської асамблеї Ради Європи політик вважає неприпустимим. У мене питання до тих, хто ратує за співпрацю, дружбу із агресором і повернення його сюди. А хто поверне батькам їхнього 29-літнього сина Сергія Сергієнка з Полтавщини, якого вчора вбили, який загинув внаслідок російського обстрілу мінами? Хто поверне дітям їхніх батьків, які 10 тисяч людей загинуло в Україні внаслідок російської агресії?
20% втраченого потенціалу промислового українського. Хто поверне нам найкращий в Європі аеропорт Прокоф'єва? Коли українські шахтарі повернуться в шахти, які сьогодні затоплені внаслідок російської агресії? Лідер радикальної партії запропонував обговорювати в ПАРЄ не питання повернення Росії до зали, а питання припинення тиранії Путіна. Представник Словакії, яка постраждала від гітлерівської агресії, розказує, сьогодні треба дружити з Путіним. З Гітлером ще б запропонував дружити. Представник Британії каже, що, мовляв, кордони не такі в Україні. Можливо, ви забули, що Страсбург колись не був Францією? Можливо, ви закликаєте до перегляду кордонів? Так для чого тоді ми тут з вами зібрались? Наостанок Олег Ляшко закликав об'єднати зусилля, щоб зупинити російську агресію в Україні і не допустити її поширення в Європі. Цей час боротьби проти новітньої тиранії ми повинні бути разом, а не шукати приводи для того, щоб сісти і поїсти в якомусь страсбурзькому ресторані червону ікру з росіянами. Щоб поперек горла не стала ця ікра тим, хто її їсть. В Ужгороді дискутували щодо доступу до публічної інформації. Правозахисники, громадські активісти, журналісти розпочали круглий стіл з обговорення здобутків та проблем захисту права на доступ до публічної інформації у 2017-му. Справи про складання адмінпротоколу дві були в даному році. Те, що стосувалося уповноваженого, звісно, по Україні вони складали більше, але ми моніторили по Закарпатській області. Також самі судові справи. В цьому році мало люди зверталися до суду про відстоювання свого права на доступ до публічної інформації, тому що судовий збір за звернення до суду досить істотний. Вдалося повернути кошти деяким запитувачам інформації, яким було надано інформацію, яка стосувалася їх особисто, і було зобов'язано оплатити копії. Громадські активісти розповідають, нерідко подають відповідні запити до різних інстанцій, однак не завжди отримують потрібну та запитувану інформацію. Так, до прикладу, кажуть, на Закарпатті найбільш закритими є військові. Що стосується міських рад, то тут виокремлюють Мукачівську міську. Я вже півтора року допитуюсь, кому саме роздають гроші, бюджетні гроші на лікування. Це прекрасна робота. Їх треба за це похвалити. Але чого ви приховуєте людей, кому ви це надаєте? Це ж заборонено законодавством. У свою чергу, як найбільш публічними, називають Берегівську, Ужгородську та Перечинську міські ради. Ну і протягом року активісти подали 13 справ до суду з приводу зловживання чиновниками у питаннях доступу до публічної інформації. Адвокати ж розповідають, будь-який громадянин держави має доступ до публічної інформації. Як фізичні особи, так і юридичні особи, це не має якогось обмеження, тому що є закон про надання інформації, є право на доступ до інформації у всіх громадян України. Але цим нехтують наші посадовці. Черги на отримання квартири, матеріальної допомоги, заробітні плати чиновників чи тож інформація про окремі справи. Законодавство дозволяє жителям дізнатись будь-яку інформацію, крім так званої під грифом «таємно». А установи, яким надається відповідний запит, мають термін рівно 5 днів, аби надати відповідь на запит. Якщо ж такої відповіді нема, громадяни можуть звертатися до суду. Нагадаю, у законі про доступ до публічної інформації вбачається гарантованість кожній особі у відкритості, доступності інформації, що знаходиться у володінні суб'єктів владних повноважень, шляхом вільного її отримання через звернення чи запит на інформацію для забезпечення своїх потреб і законних інтересів. Ну а тим, хто отримує подібні запити, варто знати, порушення прав громадян карається законом. Журналістів у Мукачеві таки обмежують у доступі до інформації, очевидно, влада знову має що приховувати. Протягом майже 2 місяців журналісти М-студіо намагаються з'ясувати, в чиїй власності рекламна конструкція, простіше кажучи, білборд на новій кільцевій розв'язці, що в Роцвигові. Попередньо ми просили надати копію договору про розміщення реклами на рекламну конструкцію, розташовані в центрі кільцевої розв'язки на перехресті вулиць Данила Галицького та Роцвигівська. Тоді в міській раді нам відповіли, цитую, що в управлінні міського господарства інформація щодо власника рекламної конструкції на перехресті Данила Галицького та Росвигівська відсутня, адже жодних заяв щодо її розміщення не надходило. Працівниками муніципальної поліції 10 листопада складено припис щодо незаконного розміщення білборду.
Щоправда, на чиє ім'я тоді склали припис, нам так і не відповіли, і це залишилося таємницею. Ну, оскільки навряд чи в Мукачеві можна без відома керівників міста встановити подібні рекламні конструкції, то ми звернулись із повторним запитом, аби все-таки прояснити жителям міста, у чиїй власності ці конструкції. Ну і відповідь отримали цього тижня. Виявляється, журналісти, які інформують громадськість, не входять до кола осіб, яким повинні надавати копії приписів та протоколів, які склала на власників конструкцій муніципальна міліція міста. Нагадаю, згідно законів не заборонено оприлюднювати інформацію, яка є державною таємницею. Очевидно, що приписи та протоколи муніципальної міліції під грифом «секретно». Стало нарешті відомо про власника білборду, володіє ним підприємство, серед засновників якого особи близькі до родини Мукачевського міського голови. Ну і що найцікавіше, заяву на розміщення рекламної конструкції у міському ЦНАПі зареєстрували, увага, 18 січня цього року. Тобто щонайменше через 2 місяці після того, як білборд прикрашає собою кругову розв'язку та після того, як надійшло кілька повторних запитів відемстудіо. Тож про чесність, відкритість, прозорість дій міської влади – ні, не чули. Нагадаю, подібних випадків на практиці журналістів не один і не два. Часто під час підготовки сюжетів міські чиновники, особливо тих сфер, які стосуються розподілу народних коштів, ховаються за відмовками – пишіть запит. Забезпечуємо проведення робіт по благоустрою міста. Звісно, будь ласка, запит. Ну, просто запит зробіть, якщо щось, то це буде офіційно. Значить, на міську раду, значить, так буде краще. Будь ласка, давайте офіційний запит, я на всі питання вам відповім. Нагадаю, таких випадків у нашій практиці десятки. Очевидно, вони, ті, хто відповідальні за розподіл коштів громади міста, мають що приховувати. Що наводить на певні думки про непрозоре їх використання та відкати. Втім, про все це покаже час. Про ситуацію, що склалось у сфері забудови та виділення земельних ділянок, ми вже розповідали і неодноразово. На цьому тижні до редакції М-студіо звернулись представники громадськості, які брали участь у роботі земельної комісії. Все завершилось черговим поданням заяви до поліції. Що відбувалось, дивіться далі. Із заявою про виділення землі у дворі спільного користування звернулась одна з мукачівських чиновниць. З заявою про виділення їй спочатку в заяві було 10 сотих землі. Під на умовах суперфіцію. Суперфіції – це є надання земельної ділянки під забудову. Це мається на увазі, коли є вільна, ну, в даному випадку власник міська рада, громада міста, надає вільну від забудови ділянку під забудову комусь заявнику. Земельна комісія, яка прибула на місце, встановила, що у дворі по вулиці Духновича вже є двоповерхова будова. Документація, яку подав заявник, фігурують гараж під літерою «Л», там де це, в інших документах – житловий будинок, квартира номер 6. На жаль, ми так і не змогли розібратися про походження цих приміщень, тому що якщо в документах пише гараж або житловий будинок, ми бачимо офіси, то у нас, звичайно, що у нас виникли питання. Громадські активісти подали заяву в поліцію, оскільки кажуть, у цій справі є дещо, що, ймовірно, не відповідає закону. Звернувся в правоохоронні органи з цього приводу, а саме з незаконної забудови даної земельної ділянки без жодних дозвільних документів. Тобто це є самозахват земельної ділянки з подальшою її забудовою. Такі дії тягнуть за собою відповідальність, передбачену Кримінальним кодексом України, якщо не помиляюся, статтею 197, частину 1 і 3. Олександр Кармазин каже, цілком очевидно, що власники цієї будови отримують ще й прибуток, у законності якого мають сумніви. Земельна комісія прийшла і мала побачити, чи ця ділянка земельна є вільна від забудови, але як ми бачимо, що вона не тільки є невільною від забудови, ми бачимо, що по документах, які виготовлені незрозуміло як і на підставі чого, які були додані до заяви в міську раду, ця будова рахується як гараж, але насправді це є комерційне приміщення, яке вже не здане в експлуатацію, але яке здане в аренду, яке приносить прибуток. Здаєте це строєння в аренду, а це, опять-таки, що експлуатація об'єкта не здана в експлуатацію, так, тавтологія немножко, ну, воно влече за собою штраф по адміністративному кодексу в розмірі 10 200 гривень. Далі, те, що не здаєте його в аренду, не будучи зареєстрованим підприємцем, це незаконна підприємницька діяльність, теж уголовно наказуєме діяння. А коли виясняється факт
незаконной предпринимательской деятельности и одержания незаконного дохода, то весь доход, одержанный в результате незаконной предпринимательской деятельности, подлежит взысканию в пользу государства. Наразі чекають результатів слідчих дій. Якщо буде дійсно доказан самозахват і самовольне будівництво, то тут буде винесений приговор. Який буде приговор? Ну, я не думаю, що там буде там якийсь реальний чи условний срок. Я, скоріше всього, думаю, це буде штраф. Але по результатам цього приговору буде вирішений вопрос цього будівництва. Тим часом у Державній будівельній архітектурній інспекції підтвердили, що споруда має відношення до одного з керівників мукачівських управлінь. Власника споруди навіть змусили сплатити штраф та попередили про подальшу відповідальність. Ми перевірили документи, встановили, що дійсно вона власниця Подухновича 7, а не донька. І оформлений на неї штраф, протокол про адмінпорушення. Штраф сплачено на 8500 згідно СС1, представлено розрахунку, як має бути. Але вона внесла в електронну декларацію недостовірні дані, тому що гараж в неї не введений в експлуатацію, і він теж самочинний, і самочинно реконструйований під комерційний об'єкт. І повертаючись до земельної комісії та можливого рішення сесії міської влади щодо виділення земельної ділянки. Земельна комісія виїхала на місце, встановила, що на тому місці, яке просить заявник, є двохповерхова будівля, офісні приміщення, які, ми так розуміємо, здаються в оренду. В документації, яку подав заявник, фігурують гараж під літерою «Л», там де це, в інших документах – житловий будинок, квартира номер 6. На жаль, ми так і не змогли розібратися про походження цих приміщень, тому що якщо в документах пише «гараж» або «житловий будинок», ми бачимо офіси, то є у нас, звичайно, що у нас виникли питання. Підійшли представники громадських організацій, активісти, які сказали, що вони подали заяву в поліцію, зареєстрували про незаконне самовільне будівництво. Вчора, буквально перед сесією, о 4-й годині, поступила ще одна заява від тої самої заявниці, уже на 30 квадратних метрів, не на одну сотку, теж на умовах суперфіцію, написана повторно, мається на увазі, вона була написана 23 січня. Депутати теж її розглянули, але зважаючи на позицію, на те, що заява зареєстрована в єдиному реєстрі досудових розслідувань, ми вирішили почекати висновки досудового слідства, а тоді вже приймати будь-які рішення. Тож, як розвиватиметься справа про об'єкт, який нібито за документами гараж, а насправді є офісом, залежить, ймовірно, від роботи правоохоронців. Ну і звернувся до міських депутатів та чиновників і директор телекомпанії «М-студіо», голова міського осередку РПЛ Володимир Шубець. Далі про все прямим текстом. Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Саме ця філософія присяги зобов'язує створити чесні, прозорі, справедливі правила для всієї громади міста. Шановні депутати та чиновники, близькість до влади не означає вседозволеність. Колективна безвідповідальність перед законом не звільняє від моральної відповідальності перед своїми виборцями і власною совістю. Не потрібно радіти про владні більшості в міськраді і не помічати здорового глузду в пропозиціях так званої опозиції. Ті відсотки голосів, завдяки яким ви стали слугами народу, аж ніяк не можуть протиставлятися думці та здоровому глузду громади Мукачева. Тим більше ці відсотки не дають право нехтувати інтересами всіх виборців міста. У владі завжди існує спокуса посилатись на принциповість або безпринциповість депутатів в проголосованих тих або інших питаннях. Можливо, нарешті прийшов час подивитися у вічі совісті і бездоганності репутації кожного члена своєї команди, під прапором якої вийшли на вибори. Колектив телеканалу «М-студіо» відстоював і надалі буде відстоювати інтереси кожного члена громади міста, незалежно від його соціального статусу і матеріального становища. Негативна оцінка нашої діяльності в очах провладної більшості нас не бентежить, навпаки, тішить. Передавання привітів
колективу телеканалу обіцянки розгляду сюжетів на комісії журналістської етики, приховування інформації під приводом запитів, позови до суду, свідчення власної безпорадності і аргументів. Не варто забувати давню мудрість. Навіть опонентів своїх потрібно возлюбити як себе самого. І все буде гаразд. Опиратись потрібно не на тих, хто боїться або купується. Без минулого нема майбутнього. З повагою, директор ТРК М-студіо, голова Мукачівського міського осередку РПЛ Володимир Шубець. Ну і далі знову про кір. Це проблема, яка досі хвилює не тільки наших країн, а всю Україну. За даними Міністерства охорони здоров'я, наразі Закарпаття посідає третю сходинку за кількістю хворих цією недугою. Станом на січень кір реєструють у всіх адміністративних територіях області, окрім Перечинського та Великоберезнянського районів. Найвищий показник захворюваності – у Виноградівському, Ужгородському, Хуському та Тячівському районах. В основному хворіють діти. В загальному на Закарпатті зареєстровано більше як 400 випадків кору. В чому річ? Чому батьки не дозволяють вакцинувати своїх дітей і яка наразі ситуація із попередженням різних інфекцій в області? Олександра Балух продовжить. Пані Наталія виховує 4 дітей. Найстаршій Анастасії – 15, а наймолодший Ніколь – 2 роки. Каже, усі її чада від кору захищені. Вакцини отримали згідно із календарем щеплень. Позиція нашої сім'ї, що це потрібно, тому що сама імунітет виробляється саме цією вакциною. І якби, напевно, можливо, коли з першою дитиною це було більш неосознано, то вже з наступними дітьми це, ну, ми якби робили це осознано. Жінка каже, з одного боку можна зрозуміти мам, котрі бояться вакцинувати своїх дітей через сумніви у якості ліків від цієї інфекції. Проте частково це і є причина спалахів кору. У зв'язку з тим, що дуже мало дітей на даний момент батьків вакцинують, виникають іменно такі спалахи цієї хвороби. Найстарша донька Наталії у свої 15 усвідомлює усю небезпеку цієї інфекції. В мене в більшості однокласників, слава Богу, все в нас добре, але ті, хто не зміг ставити перед цією хворобою, в більшості случаїв були не щеплені. Лікарі ж наголошують, кір – одна із головних причин дитячої смертності у світі. Захворювання проявляється високою температурою, нежиттю, кашлем, висипом. До того ж дає ускладнення, а це пневмонія або ж у гіршому разі може викликати ураження головного мозку. І єдиний спосіб берегтися – провакцинуватись. Найкращий захист, наголошують, це вакцинація. Специфічної іншої профілактики, там таблетованої чи якихось крапель, немає по відношенню до вірусу кору, тому рекомендую щеплення. Однак пам'ятаємо, що якщо в приміщенні, де є 100 людей, є одна людина або одна дитина, яка інфікована кором і є у інфекційному процесі, ми однозначно будемо мати інфікування всіх людей, які не мають захисту. Буквально за місяць кір вразив більшу частину Закарпаття. Найвищий показник захворюваності – у Виноградівському, Ужгородському, Хуському та Тячівському районах. Здебільшого хворіють діти. На Хуйщині з початку року кір виявили у 6 осіб. 4 дітей і 2 дорослих. Без ускладнень. Середнє перебування хворого в лікарні 10 днів. 9-10 днів. Це як діти, так і дорослі. Значить, 2 дорослих – це хуст, а дітки – це є хуст. Одна дитина – це контакт з мамою. І 3 район. Одного хуст і 3 район. Це в нас є Липча і Вишково. На Тячівщині ж через спалах кору усі навчальні заклади закрили на карантин. Станом на 17 число у нас було коли 33 випадки, вже станом вчора 46 випадків. І воно число збільшується, і тому було прийнято таке рішення, щоб є і проблема десь із вакциною, але щоб ми пішли, як кажуть, на крок попереду, маємо йти, щоб запобігти цьому. У школах Тячівщини карантин триватиме до 5 лютого. Щодо дошкільних навчальних закладів, то головам сільських рад надали рекомендації щодо продовження канікул. На сьогоднішній день є доручення всім головним лікарям амбулаторій, дільничних лікарень промоніторити ситуацію. І всі ті реальні цифри, які вони є, вони мають їх надіслати у лабораторний центр.
І знову ж таки йдеться про вакцинацію, бо попередити хворобу завжди легше, аніж лікувати. А це найдієвіший спосіб профілактики. Щеплення від кору роблять згідно із календарем. Перший раз в один рік і повторно в 6 років. Якщо із різних причин сироватку не вводили, зробити це можуть дітям у будь-якому віці, але з інтервалом між щепленнями мінімум 28 днів. Для дорослих, до речі, застосовуються ті ж вакцини, що й для дітей. Та якщо проблема захворюваності на кір вийшла на такий серйозний рівень, виникає інше питання. Чи є у нашій області достатня кількість вакцин проти інфекції? І відповідь не тішить. Сироватка у дефіциті по всій Україні, не те, що на Закарпатті. Вакцини немає взагалі в області. От ці заяви керівництва Міністерства охорони здоров'я по телебаченню, що всі регіони забезпечені, це не відповідає дійсності абсолютно. Ще з минулого року звернення постійні йшли, що нам не вистачає. У нас Міністерство охорони здоров'я тільки менше третини забезпечило за 2017 рік від потреби. Ми змушені були звертатися за гуманітарною допомогою в Угорщину. Зараз два тижні взагалі закінчилася вакцина, немає. Закарпатська ОДА звернулася до Генерального консульства Угорщини в Ужгороді за допомогою. У результаті представники країни-сусідки передали Закарпаттю 8 тисяч доз вакцини від кору, паротиту та краснухи. Закуплені вони Міністерством людських ресурсів у рамках Угорської національної програми з імунізації. Препарати як гуманітарну допомогу отримало інфекційне відділення обласної клінічної лікарні для щеплень дітей. Тож наразі ситуація з ліками дещо стабілізувалася. І щоб уберегти себе та своїх рідних, медики наполегливо рекомендують батькам неімунізованих дітей провести щеплення і таким чином забезпечити ефективний захист від небезпечної інфекції. Станом на 1 грудня 2017 року населення України оцінювалося в 42 мільйони 403 тисячі 27 осіб. Такі дані наводить Державна служба статистики, без урахування жителів анексованого Росією Криму. Чисельність населення вирахували на основі наявних адміністративних даних щодо державної реєстрації народження і смерті та змін реєстрації місця проживання. Нагадаю, Кабінет міністрів переніс проведення всеукраїнського перепису населення спершу з 2013 року на 2016, а потім із 16 на 2020 рік. Маєш інвалідність другої групи? Плати повну вартість квитка на автобус. В таку ситуацію трапив житель Сваляви, правозахисник Василь Шетеля. Чоловік роками намагається довести у правовому полі порушення прав осіб з інвалідністю та отримати матеріальну і моральну компенсацію від ПрАТ «Закарпаттавтотранс». Його справа може стати прецедентною. Якщо чоловік доведе, що має право на безкоштовне користування маршрутними перевезеннями, то це право пошириться і на інших громадян. Ірина Ковальчук про боротьбу тих, хто не здається. Василь Шетеля з міста Свалява – інвалід другої групи. Очільник громадської організації «Інвалідів Ружа», правозахисник та журналіст. Тож, зрозуміло, громадський діяч часто їздить по всій області та й за її межі у справах. І, користуючись правами інвалідів, купував квитки за пільговими цінами. Але починаючи з 2016 року, чоловік змушений платити повну вартість за квиток. Ви це тільки раз поїхав, а мені так, як мені часто треба їхати, і приходиться свої кошти витрачувати. Я пред'явив на автостанції Свалява посвідчення інваліда другої групи. Мені відмовили. Після того, коли я їхав із Мукачева до Ужгорода, мені теж відмовили у касі. Я тоді викликав, перезвонив на 102. Значить, приїхала поліція, взяли від мене пояснення, засвідчили. Є два закони про транспорт. Є два закони України. Закон про транспорт і закон про основи захищеності інвалідів. Значить, на міських і приміських автобусах 100%, тобто є скидка на 100%, може безкоштовно їхати цей пільговики. А на міських із 1 жовтня по 15 травня 50%. Чоловік показав оголошення з автовокзалу, яким мотивували відмову продажу квитків за пільговою ціною. В зв'язку з відсутністю компенсації за пільгові перевезення пасажирів, не передбачена пасажирів, яка не передбачена 2016 року в державному бюджеті, а також обласному та районному бюджеті з 15 лютого 2016 року, перевезення пільговиків тимчасово буде здійснюватись згідно придбаними квитками за повну вартість. Крім інвалідів першої групи. Ну, перша група, де ви бачите, щоб їздили? Ну, як це так? Громадська організація скасувала закони України, які прийняла Верховна Рада, підписав президент.
Маючи свідків та фіксацію інцидента з боку поліції, чоловік подав до Ужгородського міськрайонного суду позовну заяву про відшкодування матеріальної та моральної шкоди ПрАТ «Закарпатавтотранс». На підготовчому засіданні пропозицію мирової угоди представник відповідача відхилив. Після повернення з дорадчої кімнати суддя оголосив рішення. Суд ухвалив закрити підготовчі провадження по цивільній справі за позовною заявою адвоката Кучеренко Валентина Олександровича, поданого інтересу читалів Василь Юрійович до ПрАТ «Закарпатавтотранс» про відшкодування матеріальної та моральної шкоди та призначення справи до судового розгляду по суті у відкритому судовому засіданні на 15 лютого 2018 року. Присутній на засіданні представник ПрАТ «Закарпатавтотранс» озвучив позицію відповідача. Ми позиціонуємося як посередник. Станція перевезень безпосередньо не здійснює. Вона фізично не може порушити прав позивача. Сьогоднішній день, як і в 2016 році, державою не забезпечено пільгові перевезення. Це згідно з законом здійснюється в порядку державного замовлення. Ні, жодна районна адміністрація, ні обласна адміністрація державного замовлення на пільгові перевезення не зробила. Тобто вона не визначила перевізників, які зобов'язані здійснювати пільгові перевезення. В даному випадку зручниками залишилися як самі пасажири, так і самі перевізники, в тому числі і автостанції. Представник ПрАТ «Закарпатавтотранс» має пропозицію, у який спосіб у правовому полі реалізувати права інвалідів. Кінцевим компенсатором, можна так назвати, є держава, але от процедура прописана таким чином, що спочатку держава організовує, тобто в порядку закону про публічні закупівлі здійснює замовлення пільгових перевезень, виділяє на це кошти, і, відповідно, реалізується цей весь процес, який передбачений законом. То в даному випадку, я думаю, що це реальний процес, тобто потрібна лише згода самого позивача, самого пільговика, оскільки він є носієм тих прав, які є порушені. Ніхто інший, крім нього, не може цього зробити. В залежності від того, як їздить маршрут, тобто якщо це міжрайонний маршрут, то в даному випадку повинен бути організатор перевезень Закарпатська обласна державна адміністрація. Все, що в межах району, то відповідна районна адміністрація. Юрист написав запити у всі райдержадміністрації та в Закарпатську ОДА. Відповіді всі одного з місту. У районних і обласному бюджетах видатки на компенсацію автомобільним перевізникам збитків від пільгових перевезень не передбачено. Причому ні на попередні роки, починаючи з 2016-го, ні на 2018 рік. Тому сформулював пропозицію – видавати на автостанціях іменні квитки пільговикам за повну вартість. А потім, до прикладу, в кінці місяця пільговик може звернутися до органу соцзахисту за місцем проживання за компенсацією. Це дало б змогу 100% контролю за обсягами пільгових перевезень і, відповідно, видатків з бюджету. Варто додати, що такий механізм запроваджений та реалізований у Полтавській області. Але Закарпатська ОДА і облрада цю пропозицію не підтримали. Тому пільговики і надалі їздитимуть без змін. Заради експерименту поїхали на Ужгородський автовокзал разом з паном Василем. Чоловік став у чергу до каси, аби придбати квиток додому. У мене друга. Тільки перше, бачите, не дають. Ну так давайте тоді цілий білет. Ну а що, ну так якщо не можна, то не можна. Тільки перша група, а перша група це лежачий. 53 гривні, прошу, 53 гривні. Я заплатив за повну вартість 53 гривні і 73 копійки. Будь ласка. А згідно закону, про транспорт основ захищеності, я повинен заплатити 50%. А вже до Мукачева безкоштовно, вони і до Мукачева не дають. Значить, вона подивилася, якої є групи, значить, думала, що перша. Сказала, тільки перша група. А де ви бачили першу групу, щоб їздили по автобусу? Перше – це лежачі люди. Так само не збираються здаватися рідні учні однієї зі шкіл у селі Верхня Грабівниця Воловецького району. Там нібито директор школи побили учня 3 класу, потім залякувала його. Подія сталася ще наприкінці вересня, говорити про неї почали лише в грудні. У відділі освіти Воловецького району досі розбираються з цим інцидентом. Це все змусило мешканців села вийти на протест під назвою «Не бийте наших дітей». Каріна Риген слухала різні сторони конфлікту, вона й продовжить. Директорка побила третьокласника так, що в нього пішла кров з носа. Під такими заголовками в інтернеті розповідають про інцидент, що стався в селі Верхня Грабівниця Воловецького району. Наталія Сегеді, діючий директор школи, ще у вересні вдарила Ярослава Пастушенка на очах у всього класу та класного керівника. Коли дитина прийшла додому, про інцидент не розповіла. Коли прийшов Ярик додому із тампоном у носі, бабусю, мені кров тече з носа, а що таке Ярик?
А я не знаю, ну ти з кимось бився, хтось тебе бив. Ні, я ні з ким не бився, і мене ніхто не бив. А що таке? Сама мені кров тече. Півтори місяці рідні навіть не здогадувалися, що дитину вдарив директор школи. Лише потім хлопчик по секрету розповів родичці про те, що сталося. Там його допитала моя плем'янниця. Ярик, він почав плакати на дорозі, вона його перестріла. Та каже, Ярусю, бо всі ж то батьки знали, діти прийшли до дому, то всі говорили, що як Ярика вдарила директорка школи. А він каже, якщо ти не скажеш своїй родственниці, моїй плем'янниці, якщо не скажеш, не бабусі нікому, я тобі розкажу. І він їй розказав, і зразу не хотів розказувати, і далі розказав. Вже потім бабусі Ярослав розповів, що на перерві вони з однокласниками бігали по коридору. Це не сподобалось директорці, і вона таким чином вирішила це питання. Ми зайшли до класу. Наталя Федорівна Даш директор зайшов до нашого класу і підняв мене і вдарила мене по лицеві. І потім мені стало, в мене боліла потім голова і у мене почала текти кров. У пояснювальній записці Наталія Сегедів казала, мовляв, дитина бігла і випадково наткнулася на її руку. Бабуся Ярослава хотіла з'ясувати обставини прикрого інциденту, проте директор школи не хотіла навіть розмовляти. Я прийшла, я хотіла спокійно, в спокійній обстановці, поговорити в директорській з директором. Ну, може ми були там накричали одна на другу. Я думала, що то піде спокійно, але не може було з людиною. Людина мені на півхвилини не дала слова, Після з'ясування усіх деталей директорка хотіла вирішити ситуацію особисто з дитиною. То через підкуп, то через погрози вимагала, щоб хлопчик сказав, нібито все вигадав. Про це заявляють рідні хлопчика. Саме страшне було те, що вона його відкликала в сторону і пояснила, що хлопче, якщо розкажеш вдома це батькам, то я зроблю так, що міліція забере твоїх батьків і твою бабусю геть. Бабуся, що тобі сказала? Ярік, я тобі куплю шоколадку. Ні, вроді вже мала в руках шоколадку, я тобі даю. І все життя перед тобою буду в думку. Кажи всім своїм рідним, що неправда, ти придумав, що тебе я вдарила. Зараз Ярослав не може спокійно спати, прокидається від нічних жахів, каже бабуся дитини. Дитина мені нічого зривалася, так кричала, що ми не знали з чоловіком, що робити, може не знали. І дочки я не хотіла дзвонити, бо далеко за тисячу кілометрів. Не можу, я не просто говорити. Через цей інцидент постраждала також вчителька школи Аліна Анатоліївна, яка і відвела дитину у медпункт. Вчителька сказала, він потім вже сказав, що вчителька казала, Наталя Федорівна, я й веду його на медпункт, я тут у нас медпункт, там школа, я його веду на медпункт, кров не можна було встановити. А вона каже, якщо ти поведеш його на медпункт, я тебе уволю з роботи. Дійсно, через деякий час вчителька нібито написала заяву за власним бажанням. Проте жителі села впевнені, що це було зроблено під тиском директора школи. І зараз вимагають повернути вчительку на роботу. Після цього випадку рідні хлопчика вирішили шукати підтримки у жителів села. І тоді виявилось, що за 5 років перебування на посаді директора Наталія Сегедій неодноразово дозволяла собі вчинки, недопустимі для педагога. Тому на акції «Не бийте наших дітей» батьки учнів вже вкотре вимагають, щоб чинного директора школи звільнили. В наступному ж випадку дітей переведуть до іншої школи, а на відділ освіти скаржитимуться у центральних містах. У відділі освіти пояснюють, що Наталію Федорівну не можуть звільнити, оскільки вона пише неналежну заяву. Ми взяли її звідси тоді, як були 15 числа. Вона з нами поїхала. 4 години у відділі освіти просиділа, заяву писала, відкладала, писала, відкладала. Потім написала, що вона залишається з такою умовою, звільняється із директора школи, якщо її переводять на вчителя початкових класів. Ну цього не можна тут досягнути, тому що ми бачимо, ми це все розуміємо. Ми розуміємо, що тут уже категорично налаштовані батьки. На думку жителів села, відділ освіти захищає вчительку. Адже навіть коли батьки хотіли поговорити з пані Наталією, вона просто втікала з школи. Наталя Федорівна, що таке? Наталя Федорівна, можете пояснити? Наталя Федорівна, що відбувається? Ви не можете пояснити? Після відмови давати пояснення директор нібито вийшла до вбиральні, але більше до батьків не повернулася. На це у відділі освіти реагували абсолютно спокійно.
Скаже, я йду, ти туалет відпусти мене. Я на відео нормально знято, все зафіксовано. І туалет не була біла машина. Пані Тетяна, мама ще одного учня, розповідає, що одного разу Наталія Сигидій пішла у своїх справах на весь день і залишила дітей без нагляду вчителя на уроці трудового навчання. І це призвело до шокуючих наслідків. Приходить наш уже мій син додому, слухайте, у нього повністю вистрижена вся голова. Повністю у нього все повистригувано, одяг весь золятий в клейові. І я його питаю вже, як мама, що сталося? Він каже, просто, дітки, ну ми гралися на уроці, як у нашої вчительки не було, і один одному вирізали волосся. Повністю, і дівчаткам повистригали волосся. Проте у відділі освіти кажуть, що раніше ніяких офіційних скарг на директора школи не було. Тому ситуація вимагає подальшого вивчення. Точної відповіді щодо того, чи звільнять директора школи, у відділі освіти не дають. Кажуть, у правовому полі будуть вирішувати питання, коли Наталія Сигидій повернеться з лікарняного. 17 січня Наталія Федорівна на лікарняному. Вчиняти будь-які дії до працівника, який знаходиться на лікарняному, також протиправно. Тому буде вона, коли вийде з лікарняного, в правовому полі будемо діяти. То, що буде справедливе покарання для директора школи, слідкуватимемо далі. Перечинська об'єднана територіальна громада утворилася ще минулого року, вже майже рік як функціонує. Але повноцінне фінансування отримала тільки з початком 2018-го. Крім того, чимало труднощів виникало та й виникає на шляху до становлення ОТГ, зокрема передача майна у власність. Ірина Ковальчук розкаже більше. Перечинська об'єднана територіальна громада – одна з шести ОТГ, які функціонують на Закарпатті. Утворилася громада юридично у 2016 році, а фактично вступила у повноваження після виборів 18 квітня 2017-го. Але фінансування почалося лише з початку 2018 року. Розмежування фінансування між ОТГ і районом згідно бюджетного кодексу повинно передаватись бюджетній установі цих закладів районних в ОТГ, а з ними і майно. До прикладу, музична школа, яка знаходиться у місті Перечин, але підпорядковується управлінню культури, а будівля є власністю районної ради. Міський голова каже, ні заклад, ні саму будівлю не передали громаді, тому й фінансування його не передбачили у бюджеті ОТГ. Почались процеси видання наказів про звільнення працівників, про переведення їх з одної школи в іншу, музичні в нас в районі є, про переведення дітей із Перечинської музичної школи до Турі-Ремізької музичної школи. Це збудоражило педагогічний колектив, і вони декілька разів вже з нами мали зустрічі, де на кінець нам вдалося поки що порозуміти, що хоча б ніхто нікого не переводить. На сьогоднішній день цей наказ не діє. Ніхто нікуди людей не перевів і не переводить. На рахунок передачі майна у депутатів Перечинської районної ради виникло непорозуміння. Ці питання повинні були розглядатися задовго до прийняття бюджету на 2018 рік. З ініціативи голови об'єднаної територіальної громади Погріляка Івана Михайловича були листи по питанню передачі об'єктів, які знаходяться на території ОТГ у віддання об'єднаної територіальної громади, тому щоб вони могли запланувати їх фінансування на 2018 рік. Ну, деякі моменти, може, були з запізненням, ми досить пізнувато почали працювати над цим питанням, тому що погляди наших депутатів поки що досить розходяться. Разом з тим, коштів на утримання музичної школи у районному бюджеті не вистачає, адже Перечинщина – дотаційний район. Якщо у 2017 році у бюджет району надійшло від ПДФО 40 мільйонів гривень, з яких і утримувалися заклади освіти і культури, то в 2018-му заплановано 13,7 мільйонів. Для порівняння, бюджет Перечинської ОТГ на 2018 рік – 80 мільйонів гривень. Левова частка дітей, яка навчається в Перечинській музичній школі, це діти об'єднаної територіальної громади. І вони просто зобов'язані виділити субвенцію на заробітну плату тим учителям, які обслуговують дітей територіальної громади. По бюджеті на 2018 рік заплановано фінансування всіх об'єктів культури із районного бюджету на 2 місяці. На першій сесії, яка відбудеться, ми готові як районна рада передати цей об'єкт повністю фінансування і утримання до об'єднаної територіальної громади. Аналогічна ситуація і ще одним об'єктом сфери культури. Мова йде про районний будинок культури, який знаходиться у місті Перечин. Але якщо ми беремо, що у нас є 12 700 жителів,
І за меж ОТГ навряд чи будуть проводити якісь заходи і людей звозити до нас, то смисл, який утримувати районній раді, районній адміністрації цей будинок культури, якщо їм ніхто не забороняє, при тому, що він буде міським, але якщо є один раз чи два рази в році привезти людей і спільно провести заходи. На рахунок будинку культури ще є деякі питання фінансування. Структури будинку культури поки що передбачено в бюджеті Перечинського району на їх утримання. Рано чи пізно ці об'єкти, які знаходяться на території міської об'єднаної територіальної громади, вони мусять фінансуватися із їхнього бюджету. Так само важко буде утримувати і управління соціального захисту населення, яке теж знаходиться на території Перечинської ОТГ. До Нового року ніхто нічого не робив, просто 26 грудня видали повідомлення цим немічним людям, яких обслуговують соціальні працівники, що вони припиняють з 1 січня їх обслуговувати. 26 лютого працівники працюють, але їм забороняють обслуговувати тих немічних людей. І парадоксальна ситуація, яка зараз у нас є, в тому, що працівники по селах, по місту Перечино, які обслуговували цих людей, хворих, одиноких, інвалідів, їх зараз збирають на півдня у територіальному центрі соціального захисту, але забороняють їм іти до тих людей, хто це потребує. Ми ще цю функцію не перебрали. Очільник Перечинської РДА має своє бачення виходу із ситуації і запевняє, що керується описом алгоритму роботи в ОТГ, виданий Міністерством соцполітики. Структурний підрозділ виконком об'єднаної територіальної громади, який не має надавача, вносить проєкт рішення про надання послуг у районну державну адміністрацію, яка це все, із всіми розрахунками, і приймає рішення про укладення договору на обслуговування того населення, яке є на їхній цим. І тоді воно робить саме розрахунки по цих, укладає договір, обслуговує той територіальний центр, це мова йде не про себе зараз, а про територіальний центр. Він обслуговує цих громадян, а об'єднана територіальна громада, знову ж, за умовами угоди і договору, погашає їхню роботу, тобто передає субвенцію на оплату праці цим працівникам. Получилося так, що не маючи коштів на обслуговування населення, соціальні працівники, які обслуговували об'єднану територіальну громаду, було закладено їм на заробітну плату двохмісячний термін. Двохмісячний термін чому? Тому що вони були повідомлені про скорочення. І тому їхня зарплата складає двохмісячний термін. І як нам сказали, що коли вже що вони працівники територіального центру, які відносяться до району, не мають права, якби у той момент, як утворена нова громада, обслуговувати цих людей, які потребують цього. Але ми ставили питання, що якщо люди отримують зарплату, бо ще два місяці у закладеному бюджеті їхнє фінансування з нашого бюджету, з районного, вони зобов'язані виконувати свої функції до кінця того моменту, поки вони будуть рахуватися на роботі. Соціальну установу створять і затвердять лише на наступній сесії Перечинської ОТГ 15 лютого. Є законом встановлені норми, як це можна врегулювати. Це можна було на договірних засадах договорити, що це наших там 8 працівників, ми їх фінансуємо, решта ваших ви їх фінансуєте. Но таких переговорів, на жаль, немає. Очільник громади бачить роботу майбутнього соціального центру по-іншому. 19 чоловік харчувалось і, можливо, на цілий рік, то, можливо, не варто, можливо, у когось цю послугу замовити, купити і не утримувати таку армію чиновників для того, щоб нагодувати там 20 людей. Цю допомогу, яку надаємо, в мене є вже факти, не то, що факти, що надавалась допомога людині, яка кожен день у Печерчині торує на базарі. Такі факти подали списки, троє померлих у тому списку. Ще одне проблемне питання для Перечинської ОТГ – розподіл субвенцій. Якщо медична надійшла вчасно, то освітянська із затримкою. Так, аванс працівники освіти отримали 22 січня. Нам ще до кінця не передали усю документацію із районного відділу освіти, що трошки теж негативно впливає на нашу роботу, але ми розпочали.
якби декому не хотілося, щоб ми цього не зробили, ми розпочали, освіту запустили, шкільні автобуси хоча обмежено, але їздять, харчування до дітей початкових класів ми забезпечили. Очільник громади каже, виникли питання і щодо шкільних автобусів. Нам передали автобуси 12 січня, а 15-го потрібно їх було запускати в рейс. І ми без акту передачі, і не маючи їх у власності або користуванні, ми не могли проплатити ні бензин, за що купити, то було важко запустити. Із 9 автобусів, які були дотепер в районі, нам передали всього 2, хоча ми біля 40% перебрали на себе освітян. Нам теж у районі не вистачає автобусів, щоб покрити 100%. Можливо, й мало їм, що каже об'єднана громада, але не можемо ми взяти, віддати всі автобуси, об'єднана громада, маючи колосальні кошти, буде мати 100% покриття автобусами, а нам із меншим бюджетом доведеться ще заключати третю або четверту угоду для того, щоб довозити дітей. Недосконале законодавство щодо ОТГ. Відсутність механізму співпраці між громадою та районними радою і адміністрацією перешкоджають встановленню новоутвореної громади, але не полегшують запроваджувати реформу децентралізації влади і політичні чвари та непорозуміння між депутатами. Адже в першу чергу чиновники мають працювати на благо місцевих жителів. Далі ще про одну важливу подію цього тижня, тож далі дивіться про таке. Свинячі рульки, домашні ковбаски та інші м'ясні смаколики можна було скуштувати на фестивалі різників в селі Гечебараївського району наприкінці цього тижня. Незважаючи на те, що організатори вирішили з гуманних міркувань свиней на місці не різати, традиції приготування та конкурси на кращі м'ясні страви залишили. Тож вже з самого ранку суботи в селі Геча чимало людей, аромат смаженого м'яса та запашного вина нікого не залишає байдужим. Зазвичай на фестиваль Гендичі приїжджають люди з усієї України. Цей рік не виняток. Тут можна побачити гостей з Київщини, Одещини, Рівненщини та інших областей. Ми довольні, люди дуже гостеприимні. Не взирає, на якій мові розмовляєш, на українській, на російській, по-венгерськи не вміємо, вибачаємось. Так що, ну що вам ще можу сказати? Дуже все красиво, дуже гарно. Тут зібралися люди, розумієте, нації всі. Тут нема, перемішалися венгри. Нам дуже подобається, що розмовляють іншою мовою, українці. На російській мові чуємо. Ну, просто супер. Ви навіть і не розумієте, ми їхали лише сюди. Лише тому, що Гьочі. Лише тому, що ми хочемо тут побути. Фестиваль Гентишів, що вже встиг стати традиційним, проходить 12-й рік. Фест – це можливість долучитися до давніх традицій розділки свиної туші та приготування з неї особливих страв. Учасники приїздять сюди, аби смачно нагодувати та показати гастрономічні традиції різних національностей. Цьоріч участь беруть 12 команд. Починали зробити цей фестиваль для того, щоб підтримувати цього традиції, як наші люди тут в селі роблять всякі традиційні угорські страви і свинини. А потім цей фестиваль ми приглашали із других районів, другої області і за кордонь. І тепер вже маємо 12 команд із Сербії, одна команда, два команди із Угорщини, одна команда із Львова і інші закарпатські, угорські і українські команди. Та, як додає гечанський сільський голова, організаторам довелось трохи відійти від традицій і не різати свиней на місці фестивалю. Перший раз за то не зробили, тут не різали свинів, бо вже є цей, знаєте, африканська чума, і так тут на місці вже не можна зробити цей аналіз, ради треба наперед це зробити, щоб тут таке не було, що не добре м'ясо користувалося. А друге, тут були пікетували проти того, що тут свинів ріжуть, і за то ми це брали із програми. Всі учасники привозять вже готові тушки з відповідними документами. Не всі гості заходу задоволені такими нововведеннями. 3 роки назад я був на цьому фестивалі, були свині на веретені. Ми за цього сьогодні приїхали через 3 роки. 500 кілометрів. Де? Ми хочемо на рік, через рік приїхати, щоб це було. Писали розширяти. Ми по оповідях, то, що люди були, бачили, приїхали сьогодні побачити. Я не скажу, що ми розчаровані, нам все одно цікаво, але на майбутнє нехай розвивають, щоб були всі зацікавлені і бажаємо перспективи. Та найголовніше на фестивалі все ж традиційні рецепти команди і національностей. Пан Лоці з Добруні привіз з собою 100 кілограмів м'яса, з якого на місці виготовляв ковбаски. Незважаючи на те, що більшість учасників вирішили залишити свої рецепти в секреті, цей м'ясник радо поділився, як готує смаколики. На цьому році привезли свіжі ковбаса з мангалиці і сири коров. Це ми самі зробили вдома, є у нас такий маленький
спецкомната, де ми працюємо, холодної камери. І там ми приготували свіжий, зарезали бек маленький, 80 кг і мангалиця десь 180. І ми все то приготували, і бограч, і приготували з колбаса. Рецепт просто домашній, та завжди, та ми вже 20 років так зробимо. Є, просто змішаємо 70% мангалиця, 30% сири і коров. І плюс ставимо розовий перець молотий, соль, чорний перець, мало чеснок і сахар чуть. І все. Все натуральне. Саме натуральний смак та спосіб приготування ковбасок, гурки, бограча та інших конкурсних страв оцінювало поважне журі. Привозять сюди команди, скажімо так, уже розроблені, розділені туші. Розроблені туші, розділені туші. Привітати всіх зі святом приїхали і керівники області. Шановні гості, я тут бачу майже з усіх куточків України. Сьогодні приїхали на таке свято. Це вже 12-й міжнародний фестиваль гентишів, ті, які виробляють самі смачні страви. Тому я хочу вас привітати і побажати сьогодні по одному, по два, по три, кому стільки можна, випити по пагарчику доброї паленки і закусити дуже смачними стравами, які приготовлять сьогодні гентиші. Традиційна угорська музика та танці додавали ще більшого колориту цьому заходу. Спорт у Мукачеві взимку та й загалом продовжує дивувати своїм існуванням, адже місцева влада роками не звертає увагу на фізкультурний розвиток громади. В населеному пункті, який часто називають містом номер один, залишився один комунальний стадіон, та й той не в кращому стані. Батьки зацікавлені в тому, аби дитина спортивно розвивалася, змушені віддавати чад на платні секції. Натомість в інших закарпатських містах, які не претендують на таку статусність, активно працюють над розбудовою спортивної інфраструктури та звертають уваги на потреби громадян у фізичному вихованні. Продовжить цю тему Яна Шершун. Ось так виглядає сучасний спорткомплекс у 10-тисячному Тячеві. Просторий зал з якісним покриттям, трибуни для вболівальників, роздягальні, убиральні, конференц-зал. Тут створені всі необхідні умови для того, щоб жителі міста могли залучати своїх дітей та й себе до занять спортом, баскетболом, гандболом, тенісом, пінг-понгом та іншими видами спорту. Зараз, маючи такий комплекс, Я уверений в тому, що вони і тренера, і діти будуть все більше віддавати самі собі для розвитку і популяризації спорту взагалі. Тому ж невеликому Тячеві діє ковзанка. Можливо, повноцінна хокейна команда потренуватися на ній не зможе, але містяни мають непоганий варіант проведення дозвілля, а також спортивного навантаження взимку. Люблю кататися, весело, круто. Бо тут класно, адреналін. Тут багато є дівчат, можна знайомитися з дівчатами. Круто, вони дивляться, що я круто волосся, вони мають до тебе. А це хуст. Тут реконструйовують головний міський стадіон «Карпати». Загальна кошторисна вартість проєкту складає 50 мільйонів гривень. Вже відновлено запасне поле 100 на 50 метрів, що дозволяє проводити як навчально-тренувальний процес, так і ігри. Завершено повністю запасне поле з освітленням, з гідроізоляцією, з настилом, з воротами, з розміткою і з засипом кварцового піску. Там порядка около 100 тонн це засипається дрібним пісочком по новим технологіям, щоб це поле могло слугувати для наших спортсменів і для наших містян багато-багато років. У правій частині стадіону з'явилися три волейбольні майданчики та один гандбольний. Є ймовірність, що після завершення реконструкції ця спортивна арена стане однією з кращих в Західній Україні. Адже тут буде два футбольні поля, повний комплекс легкоатлетичних споруд, 400-метрова бігова доріжка, сектори для проведення змагань стрибків у довжину, висоту, штовхання, метання тощо. До речі, завершити ремонтні роботи планують до кінця 2018 року. А тепер повернемося до міста номер один. Розвиток спорту взимку у Мукачеві. Не впевнена, чи варто говорити про те, чого немає, але спробуймо. 80-тисячне місто не має ні закритого басейну, ні спорткомплексу, ні ковзанки. Є єдиний комунальний стадіон під відкритим небом. Проте, як на ньому займатися – загадка. Можна, в принципі, ось так розчистити бігові доріжки або почекати, поки свою справу зробить сонце.
Офіційно у Мукачеві є спортивно-оздоровчий комплекс ДЮСШ. До нього і відноситься єдиний комунальний стадіон в місті. За його станом можна оцінити розвиток спорту в населеному пункті. Ви можете собі уявити, щоб так виглядала спортивна споруда десь на заході або десь у тому місці, де люди переживають, керівництво міста переживає за спортивні ті чи інші традиції, за спортивні результати тих своїх вихованців і так далі, і так далі. Я би хотів десь наголосити, що як можна сьогодні виховувати молодь, не маючи ніяких спортивних споруд? У 2012 році ФК Мукачево став чемпіоном області. Після команда розпалася. Причини колишній президент клубу вказувати не бажає, але зазначає, спорт в місті занепадає. На таке місто одна спортивна школа – то дуже мало. Дві, три, чотири, у кого як, але одну спортивну школу дуже мало. А тим паче, що на цю спортивну школу бюджетно виділено біля 3,5 мільйонів. І то 80% із цих коштів фактично йде на виплату заробітної плати, а інші – це не забезпечення розвитку, а для покриття тих видатків першочергових, електроенергія, газ і так далі, і так далі. Ви розумієте, що в розвиток практично нічого не вкладається. Немає в місті і басейну. На ДЮСШ їх закрили. Восени у міській раді представили проект реконструкції, згідно якого на території об'єкту облаштують два басейни. Один великий поділять на два менші – прісною та термальною водою. Окрім того, проектом передбачається облаштування тенісних кортів, універсальних майданчиків, зовнішнє освітлення пішохідних доріжок, клумби, нові місця для паркування автомобілів. Також буде проведена заміна всіх інженерних мереж на території ДЮСШ. Проте приблизна вартість робіт на сайті міської ради не зазначається, які терміни початку завершення реконструкції. Однак говорити про те, що на розвиток спорту у місті звернули увагу, зарано. Як можна передбачати на утримання спорту по програмі 1 400 000 в цьому році, 18-му році, а у 17-му і то менше, там 1 000 000, а у 16-му ще біля 700 тисяч на рік при бюджеті 1 000 000000. От можете собі просто так чисто математично порахувати. Це, ну, навіть не 1%. І ще одне болюче питання у місті Ковзанка. З 2015 року в Мукачеві місця для її облаштування знайти не можуть. А тому, якщо наші громадяни прагнуть покататися, їдуть або в Ужгород, або в Тячів. Цікаво, що в місті, згідно сайту міської ради, діє хокейний клуб Мукачево. Підсумовуючи, не хотілося б ностальгувати за Радянським Союзом чи за 90-ми. Але мукачівці кажуть, що в той час спорту в місті приділяли більше уваги. У мене обидві доньки ходили, одна на легку атлетику, друга ходила займатися баскетболом і так далі. У нашу битність я робив на заводі Мукачів прилад. Після 4 годин ми ще йшли на 2 години були. Стадіон був забитий. Остався стадіон «Спартак». Зараз, якщо б прошлим літом його не відстояли, вже він йде непонятно куди. У нас зимою практично діти, крім дітей, і дорослі не мають де займатися спортом. От ми бачимо сьогодні на стадіоні, да, я почистили бігову дорожку, бігають. А де займатися, щоб дитина, людина, яка хоче би зайнятися не тільки спортом, а й фізкультурою, могла присвятити себе спорту? Ну, от тут і причина десь наркоманії, причина і інших тих негараздів. Україна посідає перше місце в Європі за смертністю від серцево-судинних захворювань. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, тільки в 2011-2012 роках від серцево-судинних захворювань померло 440 тисяч українців. У 2010 році Міністерство охорони здоров'я подало інформацію, що від 8 до 26% школярів у віці 13-14 років пробували наркотики хоча б один раз. Нині наркозалежність помолодшала до 10-11 років. Останніми роками Україна послідовно прямує до національної катастрофи. Кількість наркозалежних зростає в геометричній прогресії. Можливо, якби люди могли у вільний час займатися спортом, кількість захворювань та розвиток наркоманії вдалося б зменшити. Ну а тим часом гірськолижник Іван Ковбаснюк, уродженець селища Ясіня та вихованець місцевої спортивної школи, їде на зимову олімпіаду. Ліцензії в гірськолижному спорті на участь отримали всього двоє спортсменів з України, а Іван – єдиний із Закарпаття. Євгеній Пасічник спілкувався з імовірним майбутнім олімпійським чемпіоном, тож він і продовжить.
В СМТ Ясеня Рахівського району справжнє свято. Діти зустрілися із Іваном Ковбаснюком, гірськолижником, який представлятиме Україну на зимових Олімпійських іграх у Південній Кореї. Привітали його в найкращих традиціях Гуцульщини. Побажати успіху прийшли селищний голова, перші шкільні вчителі, односельчани, які подарували учаснику Олімпійських ігор гуцульські атрибути. Також вітання на свою адресу Іван Ковбаснюк отримав і від імені народного депутата України Василя Петьовки. Україна і особливо Рахівщина багато талантами. Приємно, що один із талантів – це є ваш земляк, іменно гірськолижний. Ще раз вітаю, здоров'я, щастя, успіху. Спортсмен таким прийомом вражений. Каже, на Рахівщині буває рідко через щільний графік. Вже в лютому візьме участь у зимових Олімпійських іграх в Південній Кореї у місті Пхьончхан. Навіть влітку, коли в Україні сонце, Івану доводилося їздити по світу і шукати країни, де є сніг, аби якомога найкраще готуватися до важливого етапу у житті. В спорті це попасти на Олімпійські ігри, це найвища мета, я думаю. Ну і, звісно, золота медаль – це найвища мета, але навіть і попасти туди, то це дуже престижно, і всі спортсмени хочуть попасти, тому що це раз в 4 роки такі змагання проводяться, це як історичні змагання, і воно вже залишається, звання олімпієць залишається вже на все життя. Щодо початку спортивної кар'єри, то каже, на лижі став раніше, ніж почав говорити. Америка, Франція, Австрія та ще в багатьох країнах він займався спортом. Але все почалося із рідного та маленького Ясіня, а саме зі спортивної школи, яка й досі працює в селищі. У мене навіть вибору не було, чи займав би я чи ні, тому що в мене мама тренер, і вона тут от церква. І я від церкви в 3 роки вже самостійно катався на лижах. Мама все життя, своє здоров'я, все, фінанси, які були, всі, все віддавала на нашу спільну ціль. І дякую їй за це, тому що... Іван входить в число 500 кращих лижників світу. Також він встановив історичне досягнення для України зі швидкісного спуску, набравши 47 фіс-балів. Це найкращий рейтинг у цій дисципліні за історію гірськолижного спорту нашої держави. Головне його правило – ніколи не здаватися, не можна опускати рук, а слід натхненно працювати, тоді все вийде. Ні відпочинку, нічого, але складно, звісно, але воно... Якщо дуже багато працюєш і наполегливо, то здобуваєш своє. У селищі кажуть, пишаються, що їхні спортсмени досягають таких рівнів. Ковбаснюк Іван є гордістю нашого селища і Закарпаття, і держави в цілому. Він є вихованець дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву, котра знаходиться у нас у селищі. І ми маємо вперше такі здобутки, що людина їде на Олімпіаду. У нього були іноді таке небажання, я бачила, але очевидно, ця наполегливість, ця завзятість, яку мама йому привела з дитинства, тому що там і вивих, і переломи були, у нього всяке було, як у спортсмена, у кожного спортсмена. Але незалежно від чого він йшов до своєї мети. Побажати гідно представити Україну зібралися і в селищній раді знайомі Івана. Також дирекція, тренери спортивної школи, у якій розпочинав свою кар'єру Іван Ковбаснюк. Дуже багато зависело від найбільше залежить від першого тренера, як його поставили, як його підготовили психологічно. Попадаю в історію, що з Ясеня перший олімпійський представник. Таких здобутків чи в Ясенях високих не було. Але ми думаємо працювати далі, що будуть далі такі здобутки. Прийшли привітати і маленькі вихованці спортивної школи, які щойно повернулися із всеукраїнських змагань. 3 роки займаюся спортом. Мені дуже подобається. Кажуть, в Ясеня розвиток спорту на належному рівні. Залучають до нього і самого маличку. Вважають, що це є показником турботи про громаду. Тут сприяють і роблять все можливе, аби фізична культура розвивалася. Це наймасовіше. Самі дитячі великі змагання на Україні. Їхало з нами дітей 17. На жаль, тільки 1-3 місце, самі маленькі. Це група 2010-2013.
Наостанок всі охочі цікавилися секретами успіху лижника та розглядали маленьку частину нагород, яку він продемонстрував зі своєї великої колекції. Зробили пам'ятні знімки на згадку, побажали ще раз гідно представити Україну в Кореї і дружньо потиснули один одному руки. Щасливої дороги! Тож успіхів та перемог Івану Ковбаснюку бажаємо на зимовій Олімпіаді всім закарпаттям. Таким було останнє повідомлення цього випуску. В ефірі М-студіо була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Миру та добра на весь тиждень наступний. Побачимось. Ну і нагадаю, випуски новин та програми наші шукайте на сайті mstudio.net.ua, нашій сторінці Facebook та в мережі YouTube. Ну і дзвоніть за телефоном довіри 067 311 72 77. Тримайтеся, все буде добре.